Правда, Бог любить нас. Слава Ісусу за це. Наше зібрання йде до закінчення і буде ще молитва. Сьогодні вже лунав заклик. Христос наближався до Єрусалиму і говорив, якби ти відчув, зрозумів час відвідин твого. Ці слова актуальні сьогодні для кожного з нас, для тих, можливо, хто вперше або хто не вперше прийшов. Бог любить. Він наблизився. І важливо відчути, коли Його Божий Дух, Його Слово любові торкається нашого серця. Я читаю текст Слова Божого, Євангелія від Луки, 13 розділ, 6 по 9 вірш. І він розповів цю притчу. Один чоловік своїм винограднику мав посаджене фігове дерево, і прийшов він шукати на ньому плоду, та не знайшов. І сказав винареві, оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім дереві і не знаходжу, зрубай його, нащо й землю марнує воно? І той йому у відповідь каже, позастав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола, обкладу його гноєм, чи року наступного плоду не вродить воно, коли ж ні, то зрубаєш його. Цей текст Слова Божого до свята, яке ми згадуємо сьогодні, відношення не має, але має відношення до нашого життя. Цей розділ починається тим, коли до Христа прийшли люди і говорять, ти знаєш про ту біду, яка трапилась там, де Ірод, люди приносили, Пилат, галілеяни приносили жертву, їхню кров Пилат змішав з їхніми жертвами. Там башта впала. І він каже, так, але ці люди, які там загинули, вони були не грішніші від інших. І далі він розповідає цю притчу. Я думаю так, що більшість з нас знає, наприклад, те, що минулого тижня там в Росії трапилось, коли пожежа була велика в торгівельному центрі. І загинуло багато людей, і загинули діти маленькі, і можна, вони не були винуватіші, ніж більшість людей, які проживають сьогодні на землі. Божа любов, Божий заклик, він сьогодні лунає, але ніхто з нас не знає той момент, ту хвилину, той час, коли цей заклик перестане лунати. Так, несподівано, раз, і хтось привів дітей, та ситуація, яка трапилась там в Росії, хтось привів дітей, від вихідний день привів там в кінотеатр, сам пішов за покупками, і це була остання зустріч з дітьми. Так несподівано біда прийшла, і так трапляється. Сьогодні заклик для, хто присутній в залі, можливо, дивиться трансляцію, Бог своїй любові ще сьогодні кличе і нагадує тим, як він наблизився до Єрусалима, я люблю тебе. Але скільки це буде продовжуватись, ніхто не знає. І він далі розповідає цю притчу. Каже, був час. Рік від року він приходив і чекав плоду. Раз, другий, третій раз прийшов і не знаходить плоду. І потім навіть говорить, може, вже досить. Мені згадується колись з молодіжним хором, це вже давно, і вже цю пісню давно мене і не співають, напевно, і забули. Ми вивчили пісню «О срубі» російським текстом. Якраз вона на основі цього тексту писання, яке я прочитав, там один стовпчик казав, зрубай, плоду немає, а другий стовпчик говорить, ні, давай ще почекаємо. І так там, не пам'ятаю, скільки було стовпчиків, молодь з таким скрипом трошки її вчили тоді, я пам'ятаю. Олексій Сафонов був керівник молоді, і коли ми її вивчили, мали співати в зібранні, а там невеликий проміжок пройшов, як я увірував. І так, Олексій до мене підійшов, каже, може ти якийсь коментар перед цією піснею скажеш. І я в такому хвилюванні думаю, що ж сказати, я і так переживаю взагалі. І я цей випадок запам'ятав. Була в церкві молитва, я там разом з молоддю схилився, і просто під час цієї молитви мені отак, я досить яскраво в моїй пам'яті, моє життя, хай там його було не так багато, 20 чимось років, але випадки в житті, коли я ріс невіруючий, там різні обставини були. І один, другий, третій, багато випадків в житті, коли я розумію, там моє життя могло вже зупинитись. Там моє життя могло вже зупинитись. І кожного разу цей момент, ні, давай ще почекаємо. Ні, давай ще шанс.
Ні, давай ще шанс. Я дякую, що коли мені було 21, це був вже, можливо, не перший шанс в моєму житті. Але я дякую, що дав Бог цю можливість покаяння і спасіння, і я в домі Божому. Тоді це так настільки яскраво, я вже не шукав слова, не підбирав, вони просто так, ну, як свідоцтво з мого серця, полились як коментар на ту пісню. І для нас хотів залишити, всі ми уявляємо цю, як Христос в притчі ілюстрував це. Дерево росте, каже, я приходжу, плоду не знаходжу. Ще одна така ілюстрація з особистого життя. Не пам'ятаю вже скільки років назад, наша мама Оля, ну, моя теща улюблена, якось підійшла і говорить, там в нас на ділянці росте абрикоса, ну, там, пересадіть її до себе на ділянку. Ми поїхали, викопали, пересадили. Це дерево, йому було не рік, не два, воно було вже товстіший стовбур. І коли я його пересаджував, я взагалі не садівник, я більше любитель, і то дуже далекий від цих справ. От, але трохи мені подобається. Ми пересадили. Коли я садив, дехто з людей говорить, ні, таке, вже коли дерево там років, навряд чи воно приживеться або навіть дасть плід. Навряд чи. Але так, це цінно було, особливо від мами Олі. Ми посадили. І я зрадів, коли першого року воно прижилось, воно пустило листя, навіть трошки там, чи на другий рік воно дало небагато плоду. Але минулого року я дивлюсь, воно почало пропадати, кора почала влущитись, і мені якось так сумно, я обкопав, поцікавився, що треба для цього зробити. Те, що було потрібно з цим деревом, я робив. І зовсім недавно, коли я заїхав, мені було так приємно, я глянув, які пагони, зараз дуже гарно, коли листя немає, видно за минулий рік, які нові пагони, як воно пішло в ріст. Я себе спів, мені дерево, а мені приємно, що воно вижило. Я ще не знаю, який плід, чи принесе плід, але воно вижило, і в ньому знайшла сила для зросту, воно пішло в зріст. І коли я побачив, я просто подякував Богу. Думаю, Боже, як добре, що є отой господар в нашому житті, який піклується про нас. Порою от ми можемо бути схожі на те дерево, ріс, можливо, приносив плоду, але потім за якихось обставин, чи сонце припекло, чи води недостатньо, чи ще якісь шкідники напали, почало пропадати. Як добре, що є той господар, добрий господар, який нами опікується, кожним з нас, який не рубає зразу, але він підходить. Десь він обкопує, десь він доброго підкладає. Тут говориться, гноєм обклав. Різне в житті. І це буває в нашому житті так, для того, щоб, такі неприємні ситуації, може, для того, щоб повпливало на наш зріст, на те, щоб плід якийсь в нашому житті проявився. В 15 розділі Івана каже, Христос говорить, я лоза, а отець мій виноградар. І він обрізає, як просто хотілося сьогодні подякувати, як добре є речі. Ігор Петрович вже сьогодні говорив, ми, люди, по гріховній натурі, ми втратили. І самі були неспроможні це повернути. Ніякими добрими стараннями, зусиллями, добрими справами. Але Бог своєю любов'ю, своєю опікою, Він дав нам цю можливість відновити стосунки з Богом. І сьогодні Він знов і знов опікується нами. Десь він обрізає. Коли дерево, так воно створене, воно дає пагона і жене, вгору, от, щоб захопити більше пространство. І досить важливо обрізати одного того пагона. Він просто буде гнати вгору, давати листя, і плоду від нього не буде. Його обрізають, і потім там, де він обрізав, іде більше гілочок в тому місці розходиться. І з цих гілок більше плоду. Буває так в нашому житті. Бог десь раз і зупиняє нас. Але не для того, щоб біль нам причинити, але для того, щоб наше життя, воно більше плоду принесло для слави Його. І хотілося бути вдячними Йому. Довірятися Йому. Він нами опікується. І друга сторона, яку я хотів зазначити для нас, щоб і ми, в свою чергу, могли бути уважні до людей, які біля нас.
Можливо, сьогодні ми помічаємо, що хтось поранений, комусь важко. Не варто зразу хапати сокиру і зрубувати. Не треба зразу гноєм обкладувати. Може, треба підтримати, може, треба перев'язати, може, треба стати, помолитися за цю людину, підбадьорити, проявити увагу, підійти, бути так, як Батько Небесний, як той виноградар, нами опікується, і нам бути уважними один до одного. І це дійсно може допомогти людині піднятися, зміцнитися, знову прославити Господа. Хай Божа любов наповняє наші серця, щоб ми були здібні до цього, переживаючи Божу любов, дарувати її іншим. І тому зараз ми будемо мати молитву за потреби і об'єднаємось, підтримуючи молитві один одного. Хтось сьогодні радіє і славить Господа, добрий Бог до нас, а хтось сьогодні переживає складні ситуації у своєму житті. І добре, коли я дякую церкві, в п'ятницю я приходив на зібрання, сидів там, я погано себе почував, Ярослав попросив. У мене була температура ще в п'ятницю. Я сьогодні дякую Богу, я себе почуваю, ну трошки ще не можу співати повністю, але я дякую Богу, я себе... І я вірю, це просто молитва церкви, це те, що підтримують один одного. Ми будемо мати молитву за потребою, але, можливо, між нами є, хто хотів би покаятись. Хто відчуває, Бог не один раз наближався до його життя. Бог не один раз промовляв слова любові через обставини. І сьогодні Бог чекає, і сьогодні Бог кличе. Прийди до мене, Бог любить. Якщо між нами такі люди є, сьогодні добрий час, благоприємний час покаятись перед Богом, примиритися з ним, і життя зміниться. Не будемо обіцяти, що все буде гладенько, будете багаті, будете здорові. Бог зціляє. Бог не залишає без необхідного. І Бог ніколи нас не залишає. Якщо між нами є такі люди, Бог кличе вас сьогодні.